На годинниках про перші новини ранку дізнаєтесь у нашому випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Масштабна пожежа сталася в обласній Запорізькій лікарні. Горіла реанімація в інфекційному відділенні. Загинули четверо людей, троє пацієнтів та 27-річна лікарка. Зайнялося на першому поверсі медзакладу близько 11-ї вечора. Загалом у корпусі перебувало 29 людей. На території лікарні організували окремий пост дезінфекції, адже там лікували хворих на COVID-19. Причину пожежі встановлюють. Український військовий, який 28 січня зник на одній з позицій ЗСУ, перебуває у полоні бойовиків. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Там розповіли, що відео з армійцем оприлюднили російські найманці. На ньому окупанти змушують військового лити бруд на Україну та своїх побратимів. Це вже не перший випадок, коли полонених примушують на камери російських ЗМІ дискредитувати Україну та ЗСУ. Одне порушення режиму тиші було на Донбасі минулої доби. Неподалік Гнутового окупанти відкривали вогонь з автоматичного станкового гранатомета. У штабі запевнили, в українському війську втрат і поранень немає. Напередодні у Відні українська місія при ОБСЄ надала чергові докази порушення збройними формуваннями РФ липневих домовленостей. Зокрема, продемонструвала іноземним дипломатам фотодокази – фрагмент хвостової частини ракети від «Град П». Крім цього, бойовики облаштовують нові позиції на лінії зіткнення, зокрема, і на ділянках розведення сил та засобів. Наш кореспондент Руслан Сміщук напередодні поспілкувався з українськими військовими, які тримають оборону на Донеччині. Його репортаж далі. Зараз на Донбасі справжня весняна відлига, сніг зійшов, і дістатися до деяких позицій можна лише ось так, всередині броні. Інша техніка просто тоне! Реве, гримить, але долає багнюку, а вона тут така, що навіть армійські вантажівки можуть намертво стати. Рятують ось такі гусеничні машини. Це передові позиції в районі Мар'їнки, вороже укриття у полі зору. Доки працюємо, чуємо декілька віддалених вибухів. З тишою тут взагалі проблеми. Стріляють кожного дня, нещодавно поранили двох бійців. Недавно у нас от підрозділі 200-300 було. Противник і надалі виманює наше, ми відкривали вогонь. Тобто були обстріли, були поранені двоє військовослужбовців. От. Після цього знову ж таки обстріл. Вояки показують автомат одного з хлопців. Куля пройшла крізь приклад та пробила легеню. Іншому куля поцілила в голову. Снайпер полював на них, тобто очікував, поки там десь, скажімо так, проявить себе, тобто безпосередньо з позиції, десь покажуть, ну і він цим моментом скористувався. Ворожий снайпер вже під Горлівкою вбив ще одного українського захисника. В результаті снайперської атаки ординських окупантів зазнав тяжкого поранення старший матрос Дмитро Власенко. Воїну одразу надали медичну допомогу та евакуювали з позиції. Близько години лікарі боролись за його життя. Проте поранення виявилось несумісними з життям. Дмитро Власенко воював у складі підрозділу із 2017 року, побував у гарячих точках. За інформацією військових, ворожі снайперські групи зараз діють вздовж всієї лінії фронту. З Донецької області Руслан Сміщук, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Президент України Володимир Зеленський зустрівся з послами країн Великої Сімки та ЄС. Обговорювали міжнародну співпрацю, мирне врегулювання на Донбасі та впровадження ключових реформ в Україні. Зокрема, президент поінформував про санкції, введені напередодні проти трьох українських телеканалів. Наголосив, що це не наступ на свободу слова, а обґрунтоване рішення для захисту національної безпеки. Також глава держави поінформував про подальші кроки щодо реформування судової гілки влади. Одна з головних реформ, про яку ми говорили і обіцяли, це реформа, в принципі, судової системи, правоохоронних органів в Україні. Ми починаємо вже мати перші результати. Проголосували законопроект про БЕП. Тепер ми можемо створити вже цей інструмент. І проголосували в першому читанні реформу Служби безпеки України.
В Енергодарі напередодні ввечері зникли вода та світло через відключення енергоблоків на Запорізькій ТЕС. Про це повідомили у місцевій ОДА. Там кажуть, за кілька годин енергозабезпечення міста поновили через резервну лінію. Під час відключення електрики усі лікарні були забезпечені безперебійним живленням. Роботи з відновлення енергопостачання тривають. На Буковині майже закінчилися місця для хворих на COVID-19 у госпітальних базах двох районів. У Сторожинецькій є 6 вільних ліжок, а в Заставнівській – одне. Реанімації в обох закладах завантажені на 100%. Якщо не дуже у цих лікарнях забракне місця, їх доправлятимуть у Чернівецький обласний госпіталь ветеранів війни. А пацієнтів у тяжкому стані прийматиме обласна лікарня. Українців щеплюватимуть безплатно, втім лише у свою чергу. У цьому запевнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, у середині лютого в Україні функціонуватимуть 1500 кабінетів щеплення та 50 центрів вакцинації у найбільших містах. Процес імунізації населення вже поділили на 9 періодів. Своє місце у черзі можна буде дізнатися на порталі COVID-19 або у сімейного лікаря. Вже у найближчі тижні Україна отримає вакцини компанії Pfizer-BioNTech. Це 117 тисяч доз вакцини в рамках програми COVAX, які будуть використані в першу чергу для лікарів, які перебувають на передовій боротьби з коронавірусом. Ми маємо їх захистити в першу чергу, адже наші лікарі найбільше ризикують захворіти на COVID-19. Доставляти вакцини зможуть і безпілотники. Принаймні, таке заявляють у німецькому стартапі. Компанія переконує, їхній дрон встановив світовий рекорд, набравши максимальну швидкість 240 км на годину. Тож завдяки цьому здатний рятувати людські життя. Компанія вже має досвід співпраці з ЮНІСЕФ. Їхній безпілотник доставляв вакцини за лічені хвилини у віддалені села країн Африки та Південно-Східної Азії. Канабіс проти ковіду. Ефективність ліків на основі конопель довели австрійські лікарі. Під час дослідження контрольній групі пацієнтів призначали канабідіол, і медики стверджують, що він позитивно вплинув на імунну систему та допоміг хворим швидше здолати недугу. Схожий метод також випробовують в Ізраїлі. Останніми роками науковці довели ефективність таких ліків проти бактерій, які викликають гонорею, менінгіт і легіонельоз. Завдяки цьому незабаром може з'явитися новий клас антибіотиків. Олімпійські ігри за новими карантинними правилами відбудуться у Токіо вже цього літа. Основні вимоги оприлюднив Олімпійський комітет. Серед них, зокрема, тестування на COVID-19 перед вильотом та відльотом. Спортсменів закликають ізолюватися на 14 днів ще перед візитом до Японії, а також зобов'яжуть увесь час носити маски. У МОК зазначили, щеплення спортсменів вітається, однак воно не є обов'язковим для участі в іграх. Готується до Олімпіади і Франція, щоправда, не до цьогорічної. Ігри відбудуться у країні за 3 роки, проте підготовку до змагань уже розпочали. Зокрема, вирішили оновити залізну леді столиці. Ейфелева вежа змінить колір на більш золотистий. І це золото обійдеться у Франції у майже 50 мільйонів євро. Фарбують пам'ятку вже в 20-те. Примітно, що для виразнішого ефекту усі попередні шари робітникам доводиться знімати. «Золотий глобус» оголосив номінантів цьогорічної кінопремії. Найбільше шансів на перемогу мають стрічка «Менк», а з-поміж телевізійних серіалів – картина «Корона». Вони отримали по 6 позицій у 25 номінаціях премії. На звання найкращих виконавців ролей претендують 5 акторів та стільки ж акторок. Переможців оголосять наприкінці лютого. Церемонія відбудеться у віртуальному форматі. Канадський монетний двір випустив золоту монету у формі писанки. На ній зображений півень – символ родючості та весняного пробудження. Автор монети – художник із українським корінням Дейв Мельничук. Її вартість – 7400 канадських доларів. Це близько 162 тисяч гривень. Великодніми мотивами ексклюзивні грошові одиниці у Канаді прикрашають уже упродовж останніх 5 років. На цьому поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.